вкрали мішуру та кульки, зламали дерев'яні панелі. В Маріуполі вандали пошкодили ялинку на одній з головних площ міста. Сьогодні комунальники все прибрали, зіпсовані декорації прикрили новорічним банером. У районі адміністрації збитки ще підраховують та по допомогу звернулися до поліції. Попросили организовать пешие патрули непосредственно вблизи площади независимости, непосредственно возле елки, особенно в ночной период. Кроме всего прочего, мы провели ревизию освещения наружного. И я очень прошу самим не допускать таких эксцессов, когда идет разворонение имущества, и, с другой стороны, препятствовать тому. Просто наберите 102, сообщите, но надо сохранить праздник для наших детей. Пошкоджені іграшок або інших декоративних прикрас з ялинки може тягнути за собою адміністративну чи кримінальну відповідальність. Кримінальна відповідальність може бути бачена за статтею 194 Кримінального кодексу України – це умисне знищення або пошкодження майна. Санкція цієї статті передбачає до 3 років позбавлення волі.